Задля ефективної взаємодії між владою та громадою в понеділок, 2 липня, відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Обухівською міською радою в особі міського голови Олександра Левченка, фондом «Східна Європа» в особі Юрія Піскалюка та громадською організацією «Асоціація розвитку Обухівщини», яку представляв голова правління Михайло Трач. Олександр Миколаєвич переконаний, що проект «Відкрите місто» в Обухові запрацює вже зовсім скоро. Тому Юрій Анатолійович Піскалюк буде представляти сьогодні фонд «Східна Європа». По ліву сторону Михайло Трач, ви його знаєте, він голова правління асоціації, громадської організації «Асоціація розвитку Обухівщини». Чого і з якою метою ми зібралися? Ви знаєте, що ми з вами спільно домовилися в реалізації проєкту, чудового проєкту, таке «Відкрите місто». Відкрите місто. І от наступний етап, ми говорили, що коли ми збиралися, що наступний етап буде, що ми тут підпишемо меморандум про взаєморозуміння між цими трьома організаціями. В цьому меморандумі ми розглядаємо і розписуємо ті завдання, які ми вбачаємо кожна із сторін для того, щоб дійсно той продукт, який ми хочемо народити, а це проєкт «Відкрите місто», щоб він дійсно мав той результат, мав ефект від тієї всієї співпраці між громадою міста і виконавчими органами влади. Представник громадської організації сподівається на плідну співпрацю і вбачає чимало перспектив у розвитку Обухова саме завдяки цьому проєкту. Ця програма має велике значення для Обухова, і в тому числі саме за цього громадська організація початково зацікавилася цим проєктом. І вивчаючи досвід Дрогобича і інших міст України, вона може дійсно змінити життя обухівчан, сприяти їхньому впливу на прийняття рішень, на проведення ремонтів, робіт в місті. Тому ця програма важлива для нас. Наступний крок важливий – це те, що місто Обухів стає відкритішим, прозорішим. Ми співпрацюємо з таким великим фондом, як «Східна Європа». Впевнені, що ми будемо продовжувати надалі співпрацю, підключатись до нових програм надалі. В рамках проєкту «Відкрите місто» вже працює чимало міст з усієї України. Це дає можливість владі чути та бачити проблеми, які турбують жителів, і вирішувати їх якнайшвидше. Втім, наше місто також не пасе задніх. Ще до підписання меморандуму Обухів увійшов до 150 міст, яке використовує електронні петиції, куди може звернутися з пропозицією кожен житель. Ви знаєте, що в нас існує в місті єдина система електронних петицій, то це їхній продукт, це є цього. Громадський бюджет – це також їхній продукт. Будучи на 14-му муніципальному форумі органів місцевого самоврядування, я також знайомився і розказував вам з методологією оцінки бюджету міста, як він повинен бути прозорим, як його аналізувати і як, щоб він був доступний для всієї громади нашого міста. У керманича міста великі плани. Вже зараз він говорить про написання міської цільової програми «Відкрите місто», яка сприятиме покращенню комунікації. Поки меморандум не підписаний, Юрій Піскалюк демонструє презентацію відкритого міста, розповідає про мету, принципи взаємодії та результати, які в інших містах вже є. Ну, на даний момент я вам розказував про серв, який має назву «Проблеми та рішення», це комунікація громадян структурними підрозділами. Також, крім цього, є сервіс «Офіційна інформація». Так виглядає сервіс «Офіційна інформація». Це Сумська міська рада повідомила про проведення толоки, розмістила звернення до користувачів приєднуватися і там місце проведення толоки, таке інше запрошення. Так виглядає сервіс «Корисні об'єкти». Ви бачите, це місто Долина Івано-Франківської області. Там міська бібліотека в категорії зони вільного Wi-Fi розмістила інформацію про те, що бібліотеці надається послуги, що можна користуватися Wi-Fi. Меморандум підписано. Три сторони, окрім підпису, підтверджують наміри співпрацювати чоловічими потисками рук. Отож, ще зовсім трішки часу і у Обухові запрацює проєкт «Відкрите місто», яке дасть змогу кожному жителю показати владі на її недоопрацювання в будь-якій сфері. Даний проєкт реалізовується в онлайн-режимі та є повністю незаангажованим та неупередженим щодо кожної сторони. Опісля всі присутні мали змогу поставити свої запитання та отримати роз'яснення, як користуватися даним сайтом. Ми тримаємо руку на пульсі подій щохвилинно, слідкуйте за новинами, і ви будете знати про усе, що відбувається в Обухові. І не тільки. Ольга Журавська-Товмач, Микола Куріний, студія «Барт».